Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях. Кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. У останньому випуску «Нового шляху» інтерв'ю з українським журналістом Юрієм Бутусовим, який перебував в Торонто. Інформація про заплановані зміни у процедурі прийняття канадського громадянства. Стаття про те, що Канада мала би вимагати від міжнародного співтовариства відмінити Мінські угоди, які не лише не працюють, але й є дуже несправедливими щодо України. Інформація від українських будівельників Торонто, а також багато інших цікавинок з нашої громади. Залишайтеся з новим шляхом, відвідуйте наш веб-сайт, надсилайте нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Український вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Клініка Ліліани Дудки «Formula Life» розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Інститут краси та здоров'я «Formula Life» вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Конгрес українців Канади відділ Калгарі запрошує вас на Шевченківський концерт в неділю 13 березня у залі Успення Пресвятої Богородиці на 704 6 вулиця в Калгарі. Корпорація «Міст» запрошує на концерт Оксани Мухи та Павла Табакова з програмою «Переплетені долі». Торонто 13 березня о 3:30 пополудні в приміщенні культурного центру «Старий млин» ресторану «Old Mill». Галерея «Кумф» запрошує вас на виставку унікальних робіт сірників «Вогонь і творчість» Мар'яна Вархоліка. Відкриття виставки – п'ятницю 18 березня о 7 годині вечора. Виставка триватиме з 18 по 20 березня в галереї «Кумф» на 145 Еванс Авеню. Організація «Україна Канади» запрошує вас на випуск книжки Наталі Ханенко-Фрейзен «Ukrainian Otherlands». Відкриття відбудеться п'ятницю 18 березня о 7 годині вечора в залі «Уно» на 145 Еванс Авеню в Етобіку. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує на доповідь доктора Тараса Козирницького на тему «Микола Маркевич. Колоніальний мелос. Національний патос». П'ятницю 18 березня о 7:30 вечора в пластовій домівці імені Гуцуляків на 516 The Kingsway в Торонто. Повідомляємо про Великодній базар в St. Catharines в церкві Святого Кирила та Мефодія в суботу 19 березня о 10 годині ранку. Організація «Україна-Канада» в Гамільтоні запрошує всіх на писанкове бінго. Неділю 20 березня, початок о 12:30 обіду за адресою 170 Parkdale Avenue в Гамільтоні. Лицарі Колумба запрошують вас на святкування Дня Святого Патріка. Неділю 20 березня о 1:30 годині пополудні в Knights of Columbus Шептицький гол на 195 Parkland Road в Етобіку. Ціна квитків – $20. Звертайте за телефоном 416-259-89-32. Організація «Україна-Канада» запрошує вас на майстер-клас по куховарству 23 березня, 27 квітня та 25 травня. За деталями звертайтеся за телефоном 416-249-0907. Православна церква Святого Юра в St. Catharines запрошує вас на Різдвяний базар п'ятницю 25 березня о 10 годині ранку в залі церкви на 4 Acasta Avenue в St. Catharines. Щиро запрошуємо вас на святкування 75-річчя українсько-канадської громади, об'єднаної під проводом Конгресу українців Канади, яке відбудеться 8 квітня о 7 годині вечора в приміщеннях Old Mill в Торонто. За квитками телефонуйте на 416-323-47-72. Організація «Україна-Канада» пропонує уроки по розпису писанок для дорослих в суботу 23 квітня та для дітей 9 квітня.
За інформацією, звертайтеся за телефоном 416-249-0907. Конгрес українців Канади запрошує всіх на своє 75-річчя. В суботу, 9 квітня, в Ukrainian Black Sea Hall на 455 Welland Avenue в St. Catharines. Початок о 5 годині вечора. Квитки за $75 можна придбати за телефоном 905-684-86-43. Конгрес українців Канади, відділ Гамільтон, запрошує вас на концерт у пошану Тараса Шевченка неділю 10 квітня о 3 годині пополудні в Українському культурному центрі на 241 Kennewood Avenue North в Гамільтоні. Спілка українських журналістів Північної Америки запрошує українську громаду на вшанування світлої пам'яті Романа Колісника. Дійство в його пам'ять відбудеться в неділю 17 квітня в залі УНО на 145 Evans Avenue. Початок о 2 годині дня. Пансіонат імені Івана Франка запрошує україномовних сеньорів з Торонто, Міссісаги та Оквіл на денну програму кожної середи і суботи з 9.30 ранку до 3 години пополудні у пансіоні імені Івана Франка на 3058 Winston Churchill Boulevard, Міссісазі. Громадські оголошення «Що коли іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Ось ми дійшли до кінця сьогоднішньої передачі. Дякуємо, що ви провели з нами цю годину. Наступного тижня у рамках святкувань роковин Тараса Шевченка передача «Ion Culture» буде присвячена творчості нашого національного поета. Прощаюся з вами до наступного тижня. Я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре. Серед безщастя, серед зла, де навкруги лише чужі. Вона є квітка, зацвіла, Господь надію збережи. Боротися лиш силою волі, і людство більше ще любити. Потворам не давать надію, їм вільну душу в ній не вбити. Надія, чи є ще надія? На волю, на милість серцях, як промінь ти світиш надія, крізь морок повалених страх. Попав заточення злодія під вагою брудної лжи. Стоїть незігнута надія, одна на самій на межі. Прогулянки під автоматом, відрізаний додому шлях. Велична постать силуета, хоч руки від голок в сінцях.